ялинки. Ходив за грибочками, 2 вже знайшов. Думаю, ще походжу, пошукаю ще одного. Може ще пара десь буде. Гарне місцина така гарна, подивіться. Такі ялиночки. Але я вже здалека замітив. Цього красення, подивіться. Подивіться який. Там 2, а це 3, подивіться. Боровик червоний. Вау! Як пахне гарно. Зараз ще позбираємо їх і буде дуже гарно.